Хмельницький вимагає встановлення адекватних термінів служби – 18 місяців. Ми – кропивничані, родичі військовослужбовців, які воюють 22 місяці на нулі, вийшли на захист наших рідних. На площі Героїв Майдану у Кропивницькому зібралися рідні військових, які нині на війні. За підрахунками знімальної групи – півсотні людей. Тримають плакати з написами, зокрема, «Вимагаємо закон про встановлення розумних термінів демобілізації», «Вимагаємо демобілізацію через 18 місяців». Ми адресуємо це всій нашій владі, президенту, Залужному і Верховній Раді. Зараз розглядається закон про мобілізацію, але про демобілізацію там не слова. І ми вимагаємо адекватних термінів демобілізації для своїх чоловіків 18 місяців. Так як вони вже 22 місяці на нулі, вони дуже втомлені, виснажені і потребують заміни. Вони хочуть або 36 місяців, або щоб взагалі демобілізації не було. За перемогу відповідальні всі! Вимагаємо терміни демобілізації 18 місяців. Мій чоловік пішов добровольцем на початку березня і воює весь цей час на нулі. Ми хочемо, щоб нас влада почула. І для цього ми виходимо на такі пікети, щоб нас бачили, чули. У Кропивницькому до всеукраїнської акції «За право на демобілізацію» долучаються вп'яте, каже кропивничанка Яніна. Ми хочемо, щоб почули наших хлопців, щоб почули нас, щоб поважали наших хлопців, наших воїнів, наших героїв, наших захисників. Тому що якщо вони складуть зброю, то потім голови складемо ми. На акцію прийшла кропивничанка Ірина з донькою Кірою. Я хочу обійняти тата. На війні чоловік з 12 березня 22-го року. Вже рік на Донецькій, перед цим також був на перших позиціях. Хочеться, щоб хтось замінив. Кропивничанин Анатолій Братушко участі у акції не бере, вимоги учасників, каже, підтримує. Тільки треба все зробити дуже, дуже чесно і справедливо. А є люди вхиляються від цього, розумієте, просто тікають, ну, сидять в ресторанах, там випивають. З площі Героїв Майдану учасники акції пройшли вулицями міста. Тривала акція півтори години. Антоніна Крейтер, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.